Більше 2000 харківських правоохоронців забезпечуватимуть правопорядок під час святкування Різдва. 6 та 7 січня у 277 храмах пройдуть богослужіння з нагоди православного свята Різдва Христового. Планується, що участь у заходах візьмуть близько 150 тисяч громадян. Для охорони правопорядку буде задіяно близько 2000 працівників поліції та 320 військовослужбовців Національної гвардії України. З метою забезпечення публічного порядку та безпеки громадян під час проведення релігійних масових заходів створена необхідна кількість слідчо-оперативних груп та патрульних нарядів. Працівники поліції звертаються до жителів Харкова та гостей міста з проханням не порушувати правопорядок та дотримуватись чинного законодавства.